Директорка департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська каже, область планує брати участь у пілотних освітніх проєктах, один з яких – «Мрія». Що таке пілотний проєкт «Мрія»? Це щось на кшталт «Дія». Всі знають, що таке «Дія». Це повністю всі документи в одному смартфоні і все життя, а тут все шкільне життя в одному смартфоні. Тобто на сьогодні готуються фахівці в самих навчальних закладах, готується батьківська громада до того, що вони зможуть дізнаватися абсолютно про все життя своєї дитини в школі саме з телефону. Алла Веліховська додала, портал буде містити не тільки електронні журнали та консультації з викладачами, а й підказки для батьків. Там буде ще і портал поради психологів, там буде ще і портал, який допомагатиме дитині разом з батьками обрати майбутню професію відповідно до тих результатів, які він показує протягом свого навчання. Більше того, дуже багато різноманітних роликів для того, щоб батьки також могли скоригувати діяльність своєї дитини і побачили, якщо щось у неї не так. Крім того, за словами Веліховської, діти, котрі зараз займаються за програмою «Нова українська школа» та у 2027 році, закінчивши середню школу, навчатимуться у профільній. Тобто старша школа, яка розрахована буде на 4 роки, вона буде профільною. Що таке профільна школа? Для створення цієї профільної школи, на створення цієї профільної школи у нас, значить, будуть академічні і професійні ліцеї. Тобто всі ступені освіти будуть окремо. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.